Коронавірус, готовність та безпеку – головна тема тижня. Про це й говоримо сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас сьогодні в випуску. Дивіться про таке. Готовність медичних закладів, робота медичних працівників. Засідання обласної ради, фінансування медпрограм, обмежувальні заходи, припинення сполучення, повернення з-за кордону, заробітчанські питання. Закарпатці в епіцентрі пандемії, про життя з коронавірусом. Закриття туберкульозного санаторію, куди хворих, богослужіння на час карантину, церква без людей. Також про кредити для підприємців, про заходи безпеки, роботу органів місцевого самоврядування та інші події, про які говорили закарпатці цими днями. Про це все дивіться у подробицях вже за мить. Коронавірус розповсюджується. Кількість інфікованих коронавірусом у країнах Європейського Союзу, Європейської економічної зони та Великій Британії сумарно перевищила кількість всіх хворих у Китаї. Найскладніша ситуація в Італії, в Україні станом на кінець тижня. Статистика наступна. Станом на ранок 20 березня 2020 року у світі зареєстровано 244 523 випадки захворювання на коронавірус, з яких 10 030 закінчились смертю, водночас 86 031 особа одужала. Станом на кінець тижня в Україні зафіксовано більше 40 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Серед них є летальні. Дослідження проводились вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, також обласними лабораторіями. І приємна новина. Інфікований на коронавірус пацієнт з Чернівців одужав. Повторний лабораторний аналіз на коронавірус показав негативний результат, тобто інфекції в нього вже не виявлено. Міністерство охорони здоров'я України закликає: при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково телефонуйте сімейному лікарю, залишайте вдома. Самоізоляція – це найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. Верховна Рада ухвалила проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України, спрямованих на запобігання виникнення і поширення коронавірусної хвороби COVID-19. За нього проголосували 344 народні депутати. Закон, зокрема, передбачає штрафи і навіть позбавлення волі в разі порушення правил карантину. Порушення правил обсервації каратиметься штрафом від 1000 до 3000 неоподаткованих мінімумів громадян, що становить 17 тисяч та 54 тисячі гривень відповідно. Якщо вони спричинили загибель людей чи інші важкі наслідки, зловмисник загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Також у документі йдеться про роботу з дому і відпустки, декларування доходів, держзакупівлю, ведення медичних засобів і медичного обладнання. Ознайомитися з текстом документу можна на сайті Верховної Ради України. Ну і до кінця тижня стає відомо, що військовослужбовців Національної гвардії також залучають до проведення обмежувальних карантинних заходів, введених в Україні для протидії коронавірусу. Наразі режим надзвичайної ситуації введено в 3 областях: Київській, Житомирській та Чернівецькій. І в продовження теми дивіться далі. Народний депутат України Василь Петьовко звернувся до прем'єра Дениса Шмигаля затвердити перелік робіт, товарів та послуг, необхідних для запобігання коронавірусу. Попри те, що Верховна Рада ще 17 березня ухвалила закон, де передбачені в тому числі і спрощені процедури для закупівлі товарів і послуг для запобігання поширенню та протидії COVID-19, Кабмін цей перелік досі не затвердив. Відсутність цього рішення уряду становить під загрозу здійснення закладами охорони здоров'я протиепідемічних заходів, в тому числі і в Закарпатській області. Відсутність урядового документу перешкоджає закупівлі необхідних товарів та планувати подальшу роботу закладів охорони здоров'я на період загострення ризику епідемії та становить під загрозу своєчасність та ефективність протиепідемічних заходів, які мають бути вжиті Департаментом охорони здоров'я Закарпатської обласної адміністрації. Народний депутат Василь Петьовко звернувся до прем'єра надати доручення членам та відповідним структурним підрозділам Кабінету міністрів України розробити, затвердити та офіційно оприлюднити перелік товарів, робіт та послуг, необхідних для виконання заходів, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню хвороби COVID-19. За даними, оприлюдненими на кінець тижня, на Закарпатті ситуація наступна. Понад 2000 людей, що перетнули кордон на Закарпатті, підписали зобов'язання про самоізоляцію. Йдеться не тільки про закарпатців, але й про інших подорожувальників, які перетинали кордон у пунктах пропуску в Закарпатті в час ведення карантину. З них близько 800 мешканців області, всі вони перебувають на самоізоляції. Щодня інформація передається органам поліції та медикам щодо дотримання особами режиму самоізоляції. Ну і на п'ятницю вечір жодного випадку хворих на ковід на Закарпатті не зафіксовано.
І ще про ситуацію з коронавірусом на Закарпатті дивіться в подробицях. У ряді закарпатських ЗМІ йдеться про те, що в кількох лікарнях краю є експрес-тести для виявлення коронавірусу COVID-19. Хоча медзасоби, які передаються в лікарні, можуть бути марковані брендами європейських компаній, без перевірки відповідними компетентними органами України та видачі сертифікату відповідності, все це може бути неякісною продукцією та простими підробками. Як повідомляють джерела в Закарпатській обласній інфекційній лікарні, сам по собі експрес-тест взагалі не дає 100% гарантії щодо наявності чи відсутності в організмі інфекції на COVID. Саме тому зразки біологічних досліджень з областей відправляють до лабораторії Центру громадського здоров'я в Києві. Днями на територію України повернулась понад 100 000 заробітчан. Велика частка українців – це закарпатці, які роз'їхались селами області та повинні витримати 14-денну ізоляцію. А в разі наявних симптомів ОРВІ – звернутися до медиків. Ну а якщо згадувані експрес-тести вкажуть на відсутність хвороби у насправді інфікованої людини, то інфікування розповсюджуватиметься надалі. Наразі через ефір нашого телеканалу звертаємось до головних лікарів медзакладів, де є тести на ковід. Продемонструйте їх широкому загалу. Покажіть сертифікати відповідності хоча б у соцмережах, аби уникнути соціальної напруги та заспокоїти закарпатців. Ну і нагадаємо, за порушення правил, що призвело до поширення хвороби, каратимуть арештом на 6 місяців, обмеженням волі на 3 роки. Зокрема, йдеться про поширення небезпечних інфекційних захворювань, як коронавірус. Перші випадки коронавірусу підтверджені в Україні. Інфекція забрала вже перше життя, лякає досвід Європи, до прикладу Італії, де рівень медицини вищий, ніж в Україні. Якщо там не вистачило апаратів для вентиляції, легень, засобів захисту медичних працівників та місць у лікарнях, то що ж чекає на українців? Про стан готовності до епідемії закарпатських медичних закладів далі мої колеги. Представники влади Закарпаття на всіх брифінгах запевняють, що вживають необхідні заходи щодо протидії поширенню коронавірусу в краї і звітують про готовність медзакладів до епідемії. В області є 22 лікарні, де є інфекційні відділення. На сьогоднішній день прийнято рішення виділити кошти з резервного фонду для того, щоб повністю забезпечити всім необхідним інфекційну лікарню і всі інші заклади, які будуть цього потребувати. Значить, в області є 174 апарати для проведення штучної вентиляції легень. Це досить велика кількість. Я можу вам сказати, що сьогодні в Мілані одночасно працює 700 апаратів штучної вентиляції легень. Причому вчора повідомляється, що лікарі заявляють, що ті пацієнти, які поступають, а поступають десятки пацієнтів, то вони прийняли рішення, що віддають перевагу навіть молодим людям, відключають апарат, від апарату відключають старечих людей і включають молодь, тому що вони самі вирішують, кому спасати життя. Це в Мілані, це в Італії. Очільниця департаменту охорони здоров'я Єлизавета Біров на останньому брифінгу підтвердила, в краї 174 наркозно-дихальні апарати, з них 94 апарати штучної вентиляції легень, з яких 83 середнього класу і лише 11 вищого експерт-класу. Одним апаратом 10, 20, 30 років. Від сьогодні ще так називаємо рожки працюють, які вироблялися при Радянському Союзі. Дуже гарні апарати українського виробництва є фаза. Вони військово були спрямовані, але в багатьох лікувальних закладах працюють. Уже сьогодні треба думати, щоб були палати інтенсивної терапії, палати невідкладної допомоги, реанімаційні відділення, які були готові палати підключати цих пацієнтів до штучної вентиляції легень. На мою думку, треба сьогодні, знаєте, може прийняти рішення, щоб клопотати перед Міністерством охорони здоров'я про негайне доукомплектування. 13 березня Міністерство охорони здоров'я видало новий наказ щодо по забезпеченню реанімаційних відділень, особливо інфекційних лікарень, тому ця потреба у нас на сьогодні зростає. І нам необхідно, щоб Міністерство охорони здоров'я іще дозакупило нам апарати для штучної вентиляції легенів. Особливо це стосується апаратів для вищого експерт-класу. На перший час медзаклади Закарпаття забезпечені найнеобхіднішими засобами протидії поширенню коронавірусу, констатують представники охорони здоров'я. Проте у випадку епідемії запаси необхідно поповнити.
Є в нас і сили, і засоби, є лікарні, є ліжка, є спеціалісти. І формально воно виглядає, що ми готові. Якщо говорити про засоби індивідуального захисту, то ми вчора прораховували, нам потрібно більше 10 мільйонів. Якщо говорити про нестачу у апаратах штучного дихання, тут ситуація зовсім інша, тут зовсім інші суми, але тут є і певна проблема. Навіть якби сьогодні були кошти в обласному бюджеті, купити ці апарати на сьогодні не так просто. Тому ми повинні надіятися на докомплектувати себе, наскільки це можливо, держати у технічно справному стані ті потужності, які ми сьогодні маємо. На сьогоднішній день вже є меценати, які говорять, що вони будуть давати свої кошти і будуть купувати вже безпосередньо дихальні апарати. Питання доставки тестів на COVID-19 на Закарпаття досі не вирішено. Лише обіцянки уряду. Наразі лише два заклади краю анонсують їхню наявність – Мукачівська ЦРЛ та приватний заклад в місті Ужгород. Решта надсилають аналізи в Київ. Результати приходять протягом доби, а то й двох. Ми моніторуємо це питання із виробниками. Жоден виробник, поки що сертифіковані тести, нам не може доправити. Міністерство охорони здоров'я неодноразово повідомляло нас, що тести будуть, поки що цих тестів немає. Поки що із виготовленням аналізів у нас проблем не було. В кожному випадку, коли пацієнт потребував виготовлення аналізу на COVID-19, в найкоротший термін у нас цей результат був. Не можна обійтися. Ви знаєте, настільки розмита клініка коронавірусу, коли Міністерство охорони здоров'я говорить три класичні симптоми. Це є лихоманка, це є сухий кашель і загальна слабкість. В ці симптоми можна вкласти любі ОРВІ. В ці симптоми можна вкласти любу вірусну інфекцію. А яка дивдіагностика? Вона є дуже простою. В тих, хто це може зробити. Самим якісним і самим швидким тестом для змін в легенях – це тільки є комп'ютерна томографія легень. Треба мати гарного терапевта, який думає, знаючого терапевта, мати гарну лабораторію і мати обов'язково КТ і швидкі тести. Швидкий тест – це є той прогностичний критерій, який може визначитися, що є або нема. Наша лабораторія Закарпатського обласного лабораторного центру є єдина вірусологічна лабораторія, яка акредитована на певний вид дослідження. І я думаю, що коли тести будуть в області, то буде проводитися дослідження на її базі. Якщо б були якісь зміни або розширився перелік таких лабораторій, хоча мені невідомо, хто ще може таке проводити, то звичайно, що в такі місця будуть оголошені додатково. Це буде дуже актуально, щоб медична спільнота і знала, куди можна доставити цей біоматеріал, тому що це важливо. 285 тисяч масок будуть розповсюджені найближчим часом серед персоналу медзакладів краю пропорційно кількості працівників. Базовою для прийняття хворих на коронавірус визначена обласна клінічна інфекційна лікарня. Обласна клінічна інфекційна лікарня до зустрічі хворих із такою інфекцією готовилися, і ми, в принципі, готові. Але все буде залежати від кількості хворих. Надіємося, що таких багато не буде. У нас є спеціальні бокси, у нас є відділення інтенсивної терапії, де у нас є апарати штучної вентиляції легенів. У нас є централізована подача кисню для таких хворих, що працювали апарати ШВЛ. І є у нас переносні кисневі концентратори. Ми в любу палату можемо, чи в любий бокс можемо доставити кисневий концентратор. Краще перестрахуватися, чим потім це буде проблема, це будуть людські життя десь страждати. І те, що ми бачимо сьогодні в розвинутих країнах Європи. Повірте мені, центр зробити 700 апаратів штучної вентиляції – це дуже потужно. Або в Ухані, де відкрили за тиждень, було побудовано два суперсучасні госпіталя, де лікувалися або карантинні пацієнтів. Ну не зробить сьогодні цього Україна, як би вона не хотіла. Тому ми маємо забезпечити, у нас площі є достатньо. Нам треба технічне забезпечення, і щоб ті лікарі, які займаються інтенсивною терапією, були готові.
До епідемії коронавірусу готуються й інші лікарні краю. Так, КНП «Мукачівська ЦРЛ» ще у лютому закупила засоби для боротьби з інфекцією на суму майже 241 тисяча гривень. Це й медичні матеріали, і обладнання, а також тести для діагностики COVID-19. У нас розгорнуто відділення інтенсивної терапії на 3 ліжка, яке забезпечено апаратом штучного дихання, а також кисневим концентратом та незнижуючим запасом медикаментів. У інфекційному відділенні виділені спеціальні бокси для госпіталізації хворих, підозрілих на COVID-19. Медикаментозне забезпечення в достатньому режимі. Засобами індивідуального захисту ми забезпечені. Ми забезпечені були ними постійно в зв'язку із спалахом, в зв'язку із реєстрацією випадків COVID-19 нам було додатково закуплено засоби індивідуального захисту. Засобами індивідуального захисту та всім необхідним для прийняття пацієнтів з підозрою на коронавірус забезпечені і у КНП «Тячівська РЛ». Персонал, ознайомлений з алгоритмом дій осіб з симптомами COVID-19, ізолюватимуть і направлятимуть до обласної інфекційної лікарні. Ми розробили заходи, план дій на випадок поступлення таких хворих або звернення за медичною допомогою в заклад. Зараз є посилений режим, значить обмеження відвідувань до хворих у відділеннях, щоб ці самі під режим відповідно на належному рівні був. Значить, посилили пологову уборку, дезінфікуючі засоби, які проводяться, де є приймальні відділення, діагностичні відділення, там ми проводимо кожні 2-3 години пологову уборку з провітрюванням все. Хоча в зоні ризику особи похилого віку, але під час епідемії хворітимуть і діти. Очільник обласної дитячої лікарні запевнив, що заклад має хороший потенціал. У нас є 16 дихальних апаратів на сьогоднішній день, з них 5 апаратів експертного класу. У нас є кисневі станції, 2, які виробляють кисень, але ж цього може бути мало. Ми маємо мальцірівські бокси, ми маємо більш-менш задовільні умови для перебування і оснащення для надання допомоги. Ми можемо звільнити цілий корпус в разі необхідності, тому що у нас є можливість в 2 корпусах надавати екстрену допомогу. Не менш важливий напрям боротьби з поширенням коронавірусу – дезінфекція. На початковій стадії ми забезпечені засобами захисту для свого особового складу, але якщо це буде масово і це піде поширення цього вірусу на території області, то в нас дуже швидко закінчаться ці захисні костюми, респіратори, окуляри, і нам теж дуже вкрай необхідні респіратори, костюми і, крім того, ще й оприскувачі, якими здійснювати цю дезінфекцію, тому що у нас є тільки один підрозділ на території області, але ми будемо залучати всі пожежно-рятувальні частини, де є хімік-дозиметрист, який буде теж залучатися для цього. Аби мобілізувати кошти на випадок епідемії коронавірусу в краї, в Закарпатській обласній раді терміново 18 березня скликали позачергову сесію обласної ради. 135 мільйонів 749 тисяч гривень на програму розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я і 18 мільйонів гривень на комплексну програму розвитку цивільного захисту. Загалом 153 мільйони 749 тисяч гривень виділили на засоби і заходи захисту закарпатців від коронавірусу. Акумулювання ресурсу для того, щоб область пройшла безпроблемно ситуацію із можливою епідемією. Ми зібрали всі кошти, які можливі і які не заблокують, без яких не зупиниться діяльність області. Перш за все, для захисту населення. Для захисту тих людей, які будуть працювати, для захисту правоохоронців, для захисту МНСників, для захисту лікарів, які будуть змушені працювати, можливо, із зараженими людьми. І також докупити антибіотики, докупити лікарства супутні, які будуть необхідні для того, щоб лікувати людей, докупити апарати штучної вентиляції легенів. Кошти витрачатимуть за погодженням 2 комісій – медичної і бюджетної, які працюватимуть в онлайн-режимі. Депутати висловили занепокоєння, що кошти є. Верховна Рада дозволила проводити закупівлі, оминаючи процедуру, а от купити в такій ситуації апарати ШВЛ, медзасоби та тести – проблематично.
дали в підмогу департаменту охорони здоров'я своїх фахівців, як фінансистів, які також допоможуть в моніторуванні. Це не наказом хочемо зробити, щоб підключитися в цю робочу групу. Я думаю, в такому плані, і коли в нас буде достатньо людей, щоб і моніторувати, і зв'язуватися з фірмами, і заключати договори, тоді ми швидше зробимо цю процедуру. Паралельно органи місцевого самоврядування краю протягом цього тижня шукають кошти у місцевих бюджетах, аби направити їх на потреби медзакладів. Так, на майже 11,5 мільйонів гривень збільшили бюджетні призначення на протиепідемічні заходи, в тому числі придбання 20 апаратів ШВЛ в Ужгороді на позачерговій сесії міської ради. Мукачівські депутати виділили 6 мільйонів гривень, збільшили резервний фонд міського бюджету та виділили 4 мільйони на придбання медобладнання, зокрема, додатково 4 апарати ШВЛ і газовий аналізатор крові. Інші міста та села теж працюють у цьому напрямку. Хотів звернутися до всіх наших співгромадян Закарпаття. Тобто в нас є зараз лікарні. Чим хто може, треба допомагати. Треба ставитися до цього як до проблеми. Проблема важка. З нею ніхто ще світ перший раз з нею стикається. Тому от є на місцях люди, які можуть акумулюватися. Треба потихеньку, без паніки, без нічого, але треба допомагати. У нас є інфекційне відділення. Ми зараз будемо просити всіх, щоб виділяли кошти. Місцеві бюджети, меценати, швидко привести їх в відповідний стан. На місцях також треба привести все в відповідність. Треба привести все. Медики, швидка допомога має бути всім, має бути забезпечена. Тобто люди не мають боятися йти до хворого і надавати йому цю послугу. А для того, щоб вони не боялися, їх треба одягнути, їх треба забезпечити всім необхідним. Фахівці та представники владних структур вкотре закликають громадян бути свідомими і дотримуватися рекомендацій. Адже якщо європейська медицина виявилася не готовою до випробування на коронавірус, то про можливості українських медзакладів годі й говорити. А наразі на ситуацію щодо поширення чи не поширення інфекції можуть вплинути прості правила – гігієна, дотримання карантинних заходів без потреби не виходити з дому і при перших ознаках хвороби дзвонити лікарю. Народні депутати України від Закарпаття Василь Петьовко, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк зустрілися з урядовцями, щоб обговорити питання запобігання виникненню на території Закарпатської області надзвичайної ситуації державного рівня, пов'язаної з занесенням і поширенням коронавірусу. Загалом в області є 174 апарати штучної вентиляції легень, які перебувають у робочому стані. З них 80 знаходяться в операційних для надання анестезіологічного забезпечення хірургічних втручань і є частково наркозно-дихальними. У відділеннях інтенсивної терапії безпосередньо знаходиться 94 робочі апарати ШВЛ, з них 11 високого класу. Для області потрібно 150 апаратів ШВЛ середнього класу і 78 апаратів високого класу. Також наявна загальна потреба в забезпеченні області швидкими тестами для визначення COVID-19. Місячна потреба 1000-2000 тестів. З огляду на те, що понад 300 тисяч осіб знаходиться на заробітках в країнах Європейського Союзу, де бурхливими темпами розповсюджується коронавірус, та зважаючи на наближення Великодня і можливого повернення на свята наших громадян, ситуація може мати вкрай негативні наслідки. З відповідним депутатським зверненням народні депутати України Василь Петьовко, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк звернулись і до міністра охорони здоров'я Іллі Ємця негайно вирішити цю ситуацію. В уряді закарпатських нардепів запевнили, що вже цими днями необхідне технічне устаткування та тест-системи область отримає. 135 мільйонів 749 тисяч гривень на програму розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я і 18 мільйонів гривень на комплексну програму розвитку цивільного захисту. Загалом 153 мільйони 749 тисяч гривень виділили на засоби і заходи з захисту Закарпаття від коронавірусу. Заради цього рішення, яке ухвалили одноголосно, зібрались депутати Закарпатської обласної ради. Акумулювання ресурсу для того, щоб область пройшла безпроблемно ситуацію із можливою епідемією. Ми зібрали всі кошти, які можливі, які не заблокують, без яких не зупиниться діяльність області. Перш за все, для захисту населення. Для захисту тих людей, які будуть працювати. Кошти витрачатимуть за погодження двох комісій – медичної та бюджетної, які працюватимуть в онлайн-режимі. Координацію дій обласних служб здійснюватиме цілодобово регіональний штаб. Депутати висловили занепокоєння, що кошти є. Верховна Рада дозволила проводити закупівлі, оминаючи процедури. А от купити в такій ситуації апарати штучної вентиляції легень, медзасоби та тести насправді проблематично. Ухвалили рішення і про тимчасове припинення орендної плати, заходи з підтримки платників податків на період карантину. Також підняли питання всебічної проінформованості населення з метою посилення свідомого відношення людей до ситуації, крім того, заручились і підтримкою поліції.
18 березня відбулось засідання позачергової сесії Виноградівської міської ради. Серед питань порядку денного – звернення депутатів міської ради до мешканців міста щодо запобігання поширенню на території міста коронавірусу та дотримання громадянами обмежувальних заходів. Ми прийняли два документи. Перше – це звернулися до членів нашої Виноградівської громади, тобто до наших мешканців, по питанню суворого дотримання тих обмежувальних заходів, які прийняті урядом і відповідними техногенними комісіями, як по закриттю магазинів, громадського харчування і іншого, крім дозволених. Друге питання порядку денного – виділення коштів з міського бюджету у сумі 800 тисяч гривень для КНП «Виноградівська районна лікарня» на придбання двох апаратів штучної вентиляції легенів та кисневого концентратора. Ми знайшли такий кошт, внесучи зміни у бюджет, тобто знімемо із капітальних видатків, які ще не розпочались, але вони є у нас вами прийняті і заплановані на цей рік. Я думаю, потім, якщо десь будуть моменти перевиконання бюджету, ми ті гроші поповнимо. Но це таке, що треба негайно. Довезення медичних працівників та майже 4 мільйони гривень на медичну галузь у Виноградові пройшла термінова сесія районної ради. Серед головних питань – виділення коштів на медицину та звернення до депутатів всіх рівнів. Ініціювали фінансування сфери охорони здоров'я за ініціативи Виноградівської районної ради. У нас на даний час, як сказала Веніта Паліна, в нашому районі поки що до, на цю минуту, що ми виступаємо перед вами, якоїсь підозри хворих на коронавірус не було. В даний час у нас ні одного костюма, який вимагає згідно рекомендацій МОЗ в лікарні по поводу коронавіруса, якщо у нас такої немає. У нас є протичумні костюми, якщо поступає хворий або, не дай Бог, у нас з'являється підозра, значить наші медики поки що можуть бути забезпечені тільки цими костюмами. Велика проблема із засобами індивідуального захисту, проблема з масками. Позавчора буквально ми отримали 10 тисяч масок централізовано від Департаменту охорони здоров'я. Самі розумієте, що це є мізер, це у нас для роботи максимум на тиждень. На даний час ми в лікарні маємо працюючих 6 апаратів штучної вентиляції легень. Два з них знаходяться в операційні, 4 з них знаходяться в реанімації. Я говорю за кількість апаратів, які зможуть працювати безперебойно, якщо, не дай Бог, у нас ці хворі будуть. З довозом медиків допомагатиме Центр обслуговування закладів освіти. Центр з обслуговування закладів освіти цю відповідальність взяв на себе, тому шкільні автобуси, які знаходяться на балансі Центру обслуговування закладів освіти, втручаються зараз в цей процес і будуть допомагати медицині по мірі можливостей у частині довезення. Виділила районна рада 4 мільйони гривень на питання, пов'язані з коронавірусною інфекцією. При прийнятті бюджету ми додатково дофінансували нашу медичну галузь, це первинна та вторинна ланки, на придбання медобладнання, на придбання засобів захисту, індивідуальних засобів захисту для лікарів. Це 3 мільйони 800 тисяч гривень. Додатково направили ще 150 тисяч на придбання засобів індивідуального захисту у заклади освіти Виноградівського району і дофінансували резервний фонд 460 тисяч. Також депутати вирішили так звернутися, це до депутатів всіх рівнів, також це і обласна рада, обласні депутати, і Верховна Рада, а з тим, аби також допомогли із обласного, з державного бюджетів у цій важкій ситуації, в першу чергу це на заклади охорони здоров'я. Також звернулися до антимонопольного комітету, це щодо моніторингу цін у аптеках, бо у нас чомусь почали стрімко зростати ціни у аптеках. Також до Кабміну це звернення щодо
допомоги у будівництві екстреної, нашої швидкої. В Мукачеві припиняють роботу епіцентру та інших торгових центрів. Від суботи припиняє роботу громадський транспорт міста. Центральна частина перекривається на вихідні. Правоохоронцям та управлінню муніципальної інспекції доручено контролювати карантинні заходи в місті. Таке рішення ухвалили на комісії ТЕП. Продуктові супермаркети та магазини, де продають побутову хімію, працюватимуть. В ніч на 16 березня Україна закрила свої кордони для іноземців. Їхати на територію держави зможуть лише громадяни України, а також іноземці, що мають дозвіл на тимчасове чи постійне проживання в Україні. Рейсовий автобус перетнути кордон не зможе. Автомобіль може, якщо там перебуватимуть лише українці або громадяни, які мають дозвіл на проживання в Україні, чи дипломати, або ж водії вантажівок. 17 березня з 9 години словацька сторона у пункті пропуску Вишнє-Німецьке Ужгород почала здійснювати пропуск громадян України, які слідують в пішому порядку. Прикордонники на червоній лінії здійснюють температурний скринінг та проводять ідентифікацію осіб. У подальшому громадян розміщують в автобуси, проходять вони паспортний та митний контроль і слідують за межі пункту пропуску. Процедура проходження займає 15-20 хвилин. За повідомленням суміжної сторони, пропуск пішоходів буде здійснюватись до 19 години 22 березня. Ще одна проблема, про яку багато хто вже зараз говорить відкрито. Світові експерти заявляють, що криза, спровокована коронавірусом, може призвести до того, що роботу втратять 50 мільйонів людей. В Україні урядовці заявляють про 500 тисяч. Масове повернення заробітчан додому, про вільні руки та кількість втрачених робочих місць і цілком реальні економічні кризи, про які ще лише починають говорити. Тож про робочі руки, що повертаються з-за кордону, Світлана Бабуська продовжить. Карантин і супутні йому обмеження поставили на паузу багато бізнесів, як мінімум до початку квітня. Під ударом опинилися ресторани, бізнес, пасажирські перевезення, туризм та багато інших сфер діяльності. Більшість компаній вже відправили своїх співробітників у неоплачувані відпустки або й зовсім скоротили. І тому дуже ймовірно, що після карантину доходи населення впадуть, знизиться купівельна спроможність громадян, що у свою чергу вдарить по економічній активності України. Кожного дня відбуваються перемовини з МВФ в селекторному режимі. Ми просуваємося вперед щодо фінансової підтримки від цієї міжнародної організації. Є відповідні розпорядження міністру фінансів. Сподіваємось найближчим часом на позитивний результат. Меседжі і, скажімо, зворотній зв'язок від МВФ на сьогоднішній день доволі позитивні. Ми аналізуємо стан як української економіки, так і світової. Я вже давав розпорядження Міністерству розвитку економіки розробити декілька сценаріїв можливих економічних наслідків для України в теперішніх умовах, аби ми могли оперативно реагувати. Непрості часи очікують туристичний бізнес. Враховуючи, що Україна, як багато інших країн, закрила свої кордони для іноземців та перервала на кілька тижнів авіасполучення. Продажів турів навіть на літні місяці зараз практично немає, за винятком якихось одиничних випадків. Ми йдемо в руслі тих тенденцій у світі, так, карантин, зменшення кількості там і масових заходів, а за тим зупиняється, скажімо так, і активність розважальної сфери, туристичної сфери. Частково, знову ж таки, це відобразиться і на секторі підприємств промислових, тому що дуже якось будуть обмежувальні заходи. Ну і зрозуміло, що це є зменшення фактично в першу чергу прибутків, а з другого чергу це є зменшення платежів до бюджету. Непростий виклик стоїть і перед транспортною галуззю. На кілька тижнів припинилися пасажирські перевезення між містами та областями. Навіть громадський транспорт у містах обмежений у кількості пасажирів, не більше 10 осіб у маршрутному таксі і не більше 20 в іншому транспорті. Через жорсткі заходи у ряді країн ЄС і не тільки рівень доходів і впевненість у стабільності заробітків для українських заробітчан також може значно скоротитися, через що вони почнуть масово повертатися додому. А далі постає питання, чи будуть потрібні там робочі руки у перспективі 3-5 місяців, чи національні держави будуть намагатися робити упор на працевлаштування власних громадян. Крім того, ускладнюється можливість переказу грошових коштів на батьківщину. Коливання гривні може призвести до цілком відчутних втрат на подвійній конвертації. За найлегшим сценарієм річне скорочення грошових переказів за кордону може скласти близько 15-20% у доларовому еквіваленті. Навіть якщо ситуацію з коронавірусом вдасться вирішити за декілька місяців, ще не зрозуміло, яким буде ринок праці та міграційна політика в європейських державах. Вже зараз ми бачимо, як за рішенням національних урядів закриваються кордони.
Багато ресторанів задумалися про закриття ще до офіційного рішення влади. Люди, особливо з дітьми, перестали взагалі кудись ходити ще минулого тижня. За оцінками експертів, втрати галузі вже зараз склали не менше 50% від очікуваного на цей період доходу. Практично всіх співробітників власники ресторанів відправили у відпустку за свій рахунок. Очікувані обсяги продаж від доставки не дозволять зберегти зарплати для всіх співробітників компанії на час карантину. Працювати ми не зможемо в такому режимі доставки, тобто ми не будемо працювати, тому що недоцільно. Доставка кави, розумієте, що це недоцільно і недоречно, тому що яка кава буде через 5 хвилин, вона буде ніяка. Говорити про суми збитків для бізнесу поки ще рано, враховуючи, що карантин може бути продовжено на більш тривалий термін, ніж поки що планується. Але вже зрозуміло, що навіть кілька тижнів простою позначаться на падінні зайнятості в Україні і доходах населення. У галузях, які постраждають від карантину, за грубими оцінками працює близько 1,5 мільйона осіб. І це не рахуючи тих, хто працевлаштований неофіційно. То в тему і тижня, безумовно, став коронавірус і карантинні заходи ним спровоковані. Безпрецедентна подія в нашій країні, адже переживши свого часу, курячий та свинячий грип українці виявились не готовими до впровадження таких заходів. А саме закриття магазинів, кафе, скасування автобусного, залізничного та авіасполучення. Є така ситуація не лише в Україні. Практично весь світ наразі на карантині, як живуть в умовах епідемії закарпатців в різних країнах світу. Яна Шершун спілкувалася з тими, з ким багато хто з нас знайомий, і вони благають дослухатися до рекомендацій та суворого карантину. В той час, як в Китаї епідемія потрохи йде на спад, у Європі з кожним днем фіксують дедалі більше випадків COVID-19. Найбільше інфікованих поза межами Піднебесної в Італії. Близько 40 тисяч осіб, більше 3 тисяч померли. Країна два тижні перебуває в закритому режимі, оскільки влада намагається зупинити поширення вірусу. Окрім того, закриті дитсадки, школи, університети, скасовані масові заходи. Людям дали розпорядження без потреби не покидати власні домівки. Єдине, що залишилося відкрити, це продуктові супермаркети і аптеки. Також у великих супермаркетах є відповідні критерії, запускають не більше 10 людей, охоронець стоїть на дверях і система діє як. Один вийшов, один зайшов. Також час від часу приїжджає поліція, заходить у супермаркети і дивиться, чи порушують вони цей закон, чи не порушують. Тобто не більше 10 людей повинно бути в величезних супермаркетах. Що стосується аптеки, не більше 2-3 людей. Кожної людини має бути дозвіл, припустимо, на роботу. Роботодавець видає дозвіл, в якому вказано, що дана людина приходить до нього о такій-то годині і виходить від нього о такій-то годині. Якщо поліція перевіряє цю людину і вона знаходиться в місті або навіть у супермаркеті о такій годині, у якій вказано, що не в тій годині, в якій вказано в документі, то вона платить штраф 260 євро. Або якщо вона відмовляється платити штраф, це позбавлення волі на 3 місяці. Всі люди зобов'язані носити захисні маски та одноразові рукавички. Попри те, що відчувається їхня нестача, італійці виходять з ситуації як можуть. Це самі вдома собі шиють і по максимальній можливості самі себе захищають. Оскільки на даний момент у держави набагато більші проблеми, тобто в першу чергу їх цікавить, як забезпечити важкохворих всіми відповідними медикаментами, всіми відповідними апаратами вентиляційного дихання. На жаль, хоч і Італія є одна з передових країн, у медицині не вистачає цих апаратів, і самі лікарі змушені робити вибір, кому підключати цей апарат, а кому не підключати. Попри те, що італійці дотримуються карантинних заходів, кількість хворих не зменшується. Щодня там фіксують до 2 тисяч нових випадків зараження. Люди переконані, влада недооцінила масштабів розповсюдження вірусу, адже тривожні повідомлення з'явилися ще на початку лютого. Разом з тим, населення намагається зберігати спокій і не панікувати. Люди не панікують, не проявляють жодної агресії один до одного, поводять себе відповідно спокійно і цивілізовано. Тобто, так, скуповуються всіма необхідними продуктами не лише першої необхідності. Так, звичайно, купляють макарони, олію, продукти, які можна довше зберігати. Навіть, хочу що сказати, навіть беруть туалетний папір. Схожа ситуація і в Іспанії. Наразі тут близько 15 тисяч інфікованих, приблизно 600 смертей. Карантин в країні був оголошений 15 березня. Супермаркети з наявності мають продукти, все окей, кожен день завозиться все, але кожен день це все розмітають.
Великі черги біля супермаркетів з'явились. Не біля всіх, але сьогодні я ходила і бачила чергу. Рукавичок, дезінфекторів, масок нема ніде. Навіть етиловий спирт, яким можна дезінфікувати щось, чесно, я не знайшла. Можливо, десь є. На Амазоні є, але дуже дорого. Тобто дезінфікатори по 60-80 євро. Жителям можна виходити з дому лише для того, щоб придбати їжу, ліки, їздити на роботу, відвідувати лікарні та банки, а також здійснювати поїздки, пов'язані з доглядом за дітьми та літніми людьми. Для людей в Іспанії це дуже болючий момент, тому що соціалізація – це важливо. Так, зараз збільшили штрафи, і зараз вже можна і 1600 заплатити штраф за те, що ти на вулиці. І тому суми дуже різні, вони великі для власників кафе. Наприклад, якщо кафе відкрите, від 30 до 60 тисяч євро штраф. Разом з тим, деякі іспанці намагаються обійти карантин. До прикладу, використовують вигул собак як привід довше затриматися на вулиці. Полісмени їздять, поліція перевіряє, чому ти на вулиці, що запитує. Навіть зараз перевіряють документи на тварин, на собаку. Якщо ти гуляєш з собакою, в тебе перевіряють документ на собаку, тому що зараз, я думала, це жарт, але насправді це реальність, люди здають в оренду собак, щоб можна було вийти з собакою і погуляти. Тому що якщо ти собака, то ти гуляєш довше. Дотримуватися карантинних заходів обов'язково і у Португалії. В цій країні в ніч на 19 березня також оголосили надзвичайний стан. Наразі там зафіксовано близько 700 випадків зараження, двоє осіб померли. В основному зараження приходиться на северну частину Португалії, на Лісабон і в місті Порто багато. На островах є кілька випадків і на южній частині – це Алгаврі. Есть еще такой город Овар, вот его закрыли совсем, потому что там приходится очень много инфицированных людей, и в этот город нельзя ни въехать, ни заехать, там стоит контрольный пункт. Также закрыты границы, закрыты аэропорта. Населення також намагається зберігати спокій. Разом з тим, португальців готують до того, що пік епідемії попереду. Ніхто не робить прогнози, єдине, говорять, що бум, скоріше всього, вірусу прийдеться на июль-август. Ніяких прогнозів не роблять і в Об'єднаних Арабських Еміратах. З 15 березня там також запроваджені карантинні заходи. Проте відмінності в обмеженнях в порівнянні з європейськими країнами є. До прикладу, окрім супермаркетів та аптек, в Дубаї працюють деякі ресторани. Супермаркети зменшили свій час роботи до певних годин. Засоби громадського харчування тільки найбазовіші залишилися, і деякі ресторани, в них навіть столики розрядили, тобто мається на увазі, що через стіл тепер можливо займати місце. Якщо столи були дуже часто розставлені, то деякі з них просто опечатані і написано, що на них не можна сідати, щоб хоча б двометрова дистанція була між клієнтами. Цікаво, що в Еміратах відчувається мінімальна нестача антисептиків та масок. Однак заробити на них підприємцям багато не вдасться. Можливо, трошки десь подорожчали, але оскільки тут все регулюється, ціни регулюються, тобто ніяких спекуляцій дуже великих на тому немає. З базових товарів, звичайно, українці шукають гречку. Мені навіть двоє людей сьогодні писало, де в яких магазинах дістати гречку, тому що вона існує тут, але вона не масовий продукт, і наші вже її досить так добряче скупили. Навіть тут десь українці, вони залишаються українцями і трошки піддаються оцій паніці. Цікава ситуація і в США, проте американці без демократії нікуди, а тому й карантинні заходи в цій країні впроваджуються під гаслами свободи вибору. Власне, наразі тут існує такий взагалі впроваджений такий принцип, що Сполучені Штати, це офіційно проголошується різноманітними урядовцями. Тобто Сполучені Штати – це демократія, і ми живемо за порадами, а не за примусом. Отже, власне, порада не збиратися більше 10 осіб, порада закрити бізнеси, деякі бізнеси справді закриті, а ті, які не закриті, вони просто змушені закритися, оскільки люди практично туди не ходять. Люди гуляють, так, люди на вулиці є, але поодинці, один, двоє, троє людей. Така ситуація в столиці, Вашингтоні, але є міста, де кількість хворих більша, а відповідно і заходи жорсткіші.
деякі міста в Сполучених Штатах, деякі частини штатів живуть уже під так званим законом сховати shelter in place, тобто ми можемо перекласти це як сховатися до бункеру або закритися в приміщенні. Отже, перебувати повністю в приміщенні до моменту, поки не оголосять, що можна це приміщення покидати. Можна його, звичайно, покидати тільки по найважливішим потребам, тобто виходити в магазин, в аптеку і так далі. Загалом, практично у всіх країнах ситуацію оцінюють досить серйозно. І як можна було почути, люди карантинних заходів дотримуються і до всього, що відбувається, ставляться з розумінням. Щодо України і Закарпаття, зокрема, то, до прикладу, у Мукачеві вулиці хоч і стали трохи безлюднішими, не всі громадяни розуміють, що відбувається, і виходять в місто. Під під'їздами на дитячих майданчиках гуляють діти. Все так, ніби в країні не карантин, а канікули. Недооцінена загроза, саме так коронавірус характеризують в країнах, які найбільше постраждали від цієї недуги. Італійці кажуть, якби їм дали трохи часу і можливість ось так підготуватися до епідемії, таких трагічних наслідків вдалося б уникнути. Я єдине, що хочу закликати всіх українців, всіх моїх друзів, знайомих, родичів, прислухайтеся до порад, які вам дають люди, які знаходяться за кордоном. Неважно, чи це Італія, чи Словакія, чи Польща. Не ігноруйте наші прохання, щоб ви себе берегли, щоб ви залишалися вдома. Отже, як і я, як і моя дружина, ми попереджали всіх наших знайомих ще тиждень тому. Але, на жаль, з нас усі посміхалися, ніхто нас не сприймав всерйоз. Отже, люди, я вас дуже прошу, відкрийте очі ясно. Включіть розум і дивіться, яка ситуація в цілому світі. Не думайте, що Україну омине цей вірус і що ми, українці, маємо розумніші в світі. Наразі Італія вийшла на перше місце за кількістю жертв від коронавірусу. Цього тижня тут все за одну добу від коронавірусу помирало до 500 людей. І це попри жорсткі обмежувальні заходи, які тут запровадила влада. Про ситуацію в країні розповіла нашим журналістам вже колишня Мукачівка, яка кілька років проживає на Апенінах. Так зараз виглядає місто Страдала, що в провінції Павія регіону Ломбардія. Всього за 30 кілометрів звідси в місті Кодоньо був зафіксований перший хворий на коронавірус – 38-річний чоловік. За словами Мальвіни Попович, уродженки Мукачева, яка вже кілька років живе в Італії, зараз в країні вели жорсткі обмежувальні заходи. І тут добре розуміють, що такі міри вимушені. Так, ми вдома, так, на 70% міста, рух, транспорт і переміщення людей змінилося. Так, людей мало ходить, але все рівно для цих показників, які є у нас сьогодні, їх все одно багато. Заклади харчування тут зачинені, працюють лише супермаркети, автобуси їздять, втім напівпорожні. А от щоб виїхати в місто на авто, потрібен відповідний дозвіл. Затримати поліція може будь-якої хвилини. Без такого дозволу доведеться сплачувати штраф. Документ, ми на виїзд, але я бачу, сьогодні патрулів немає, не знаю, чи щось вони там всі скупчилися біля лікарні, не можемо зрозуміти чому. Але документ ось тут, ми його роздрукували. Як бачите, там треба записати ваше ім'я, фамілія, номер машини і пояснити причини, чому ви виїжджаєте. А от щоб закупитися, потрібно вистояти немалу чергу на вулиці, тільки щоб потрапити до супермаркету. Зараз я ніякого бажання не маю для того, щоб піти купити собі продукти. От бачите, простояти в черзі, наражатися на небезпеку для того, щоб купити якісь там продукти. Я просто не маю бажання. Ви бачите, вони всі стоять на дистанції один від одного. Але, на жаль, що я вам можу сказати, це небезпечно. Щоб не стояти в черзі, можна спробувати прийти на закупи перед закриттям магазину. Однак в такому разі є ризик взагалі всередину не потрапити. Не запускають. Напевно, магазин переповнений на даний момент людьми. На даний момент, я думаю, не можна ще зайти. Ще 30 хвилин мав бути магазин відкритий, але його закрили. На дверях супермаркету висять таблички з попередженням та рекомендації щодо заходів безпеки. Полиці магазинів повні, особливого ажіотажу немає. Магазин повний, люди ще не скупилися, інших не запускають і вже не запустять більше нікого на сьогодні. На жаль, люди виходять з покупками, все можна купити.
ось так я вам покажу, дивіться. Тобто вода, продукти, все є. Ціни не помінялися, ціни такі, як були. На жаль, я вам не можу показати. Бачите, персонал. Люди в масках, персонал в рукавичках. І продукція, як бачите, є. Дефіциту товарів тут немає, тож продуктами люди забезпечені. А от щоб підтримати своїх громадян, влада Італії ввела податкові канікули, розповідає Мальвіна Попович. Влада реагує, влада допомагає, вона намагається всім допомогти. Люди, які залишилися вдома, введено каса інтеграціоне, це допомога. Наприклад, людина... Робітник має право зробити запит на касу інтеграційну, їй буде виплачено 60% від заробітної плати за той період, який вона сидить вдома. Особисто для мене, як підприємця, налоги, які я мала заплатити 16 березня, їх відтермінували, прийшло повідомлення від бухгалтера, що влада дозволила відтермінувати податки до наступного року березня місяця. Тобто ми їх все одно маємо заплатити, але нам дали відстрочку, ми можемо заплатити їх в будь-який момент на протязі року. Існує і тут відповідний алгоритм дій при підозрі на вірусну інфекцію, з яким усі мають бути ознайомлені. Нам категорично заборонено займатися самолікуванням. Якщо у людини появляються якісь симптоми, вона відразу має повідомляти свого лікаря, як у нас кажуть, по участку, і вже тоді лікар буде приймати міри, огляд, а якщо вам треба робити аналіз, у нас він називається тампони, то вже будуть повідомлятися відповідні служби, будуть приїжджати додому. Ви не маєте права нікуди виходити, служби будуть приїжджати до вас додому і робити вам оцей тампони. Зараз головне завдання влади – зупинити поширення коронавірусу. Люди носять маски та рукавички і виходять з дому лише у разі крайньої необхідності. Я бажаю здоров'я всім нашим мукачівцям. Ви бережіть себе, не робіть помилок, які робимо ми тут. Закликають українців дослухатися до їхнього досвіду, самоізолюватися, адже ціна питання – життя багатьох людей. Ну і нагадаю, переважна більшість європейських країн вводить найсуворіші обмежувальні заходи, а президент Білорусі Олександр Лукашенко вважає, що люди можуть більше постраждати від паніки, ніж від самого вірусу. Лукашенко, якого цитує державне білоруське інформаційне агентство «Белта», заявляє про те, що коронавірус – це масовий психоз. Тим часом лідери європейських країн та США до коронавірусу ставляться з усією серйозністю, зважаючи на швидкість поширень та кількість летальних випадків. З 18 березня «Укрзалізниця» припиняє внутрішнє пасажирське сполучення. Через карантин в Україні пасажири можуть повернути свої гроші за квитки впродовж місяця. Ну і на Закарпатті фіксують різке збільшення випадків розповсюдження різноманітних чуток та неправдивої інформації в зв'язку із введенням державі карантину для боротьби з небезпечною коронавірусною інфекцією. Буквально кілька днів тому в мережі з'явилася інформація про гелікоптери, які буцімто розкидуватимуть вакцину від COVID-19. Нещодавно групи та пабліки закинули новий фейк, ніби від сьогодні на вулицях міста не має бути дітей. В умовах карантину вони повинні знаходитись вдома, за порушення заходів загрожує штраф чи позбавлення волі. Нацполіції закликають критично ставитись до таких чуток та повідомити департамент кіберполіції про їхнє поширення. Тут наголошують, що ті, хто розповсюджує фейки, в таких умовах мають на меті поширювати паніку та дестабілізувати ситуацію. Разом з тим хочемо наголосити на необхідності дотримання всіх карантинних заходів, адже не менше фейків і неперевіреної інформації з'являється і стосовно непотрібності всіх обмежень. Лікарі краю звертаються до громадян з проханням фільтрувати джерела отримання новин, а також дотримуватися всіх протиепідеміологічних заходів. Довго намагався уникати медійної активності, але, як то кажуть, вже накипіло. За останні дні прочитав багато постів у людей, яких я особисто називаю антикарантинщиками. Мовляв, коронавірус – це фейк, карантин нікому не потрібен, ніякої проблеми з цим захворюванням немає, бізнес повинен працювати, діткам потрібно гуляти, ну і так далі, і тому подібне. Ви знаєте, я щиро поважаю думку кожної людини, і кожна людина може висловлювати вільно свої погляди на життя. Але хочу вам оцінити цікавий білоруський досвід по трансплантації. Кожен громадянин
апріорі є донор. Ти можеш відмовитися від того, щоб бути донором, але у випадку необхідності тобі донорського органу, ти його вже ніколи не отримаєш. Тому я звертаюся до всіх цих писателів закінчувати з проханням, закінчувати свої пости приблизно такою фразою, що оскільки захворювання це є фейкове, у випадку виявлення в мене ускладнених форм, а в мене та в моїх родичів, у моїх дітей, у моїх батьків ускладнених форм коронавірусної інфекції, від госпіталізації та лікування ми категорично відмовляємось, оскільки фейкове лікування, фейкове захворювання лікування не потребує. В Ужгороді хочуть звільнити близько 70 працівників міської поліклініки. Про це на цьому тижні на своїй сторінці у Фейсбуці заявив народний депутат України Роберт Горват. У дописі йдеться про те, що завідувачі відділень Ужгородської міської поліклініки повинні надати новій директорці закладу списки 30% працівників, котрі будуть звільнені. Парламентар звернувся до нової очільниці медзакладу Мирослави Брецько з вимогою пояснити рішення про звільнення медперсоналу. Окрім того, Роберт Горват попросив відреагувати міську раду, наголосивши, що таке рішення призначенців несуть загрозу здоров'ю та життю ужгородців. І у продовження медичної теми в Довгому Іршавського району донедавна діяли два туберкульозні лікувальні заклади – диспансер та санаторій. З 1 січня закрили тубдиспансер. Пацієнтів з важкою формою захворювання перевели в Ужгород з легкою в туберкульозний санаторій. Наразі там до 60 хворих, але тут новина. З 1 квітня туберкульозний санаторій закривають, лікарів скорочують, а пацієнтів невідомо куди. Що буде з хворими? Чи відомо про цю ситуацію виконуючому обов'язки голови Закарпатської ОДА Олексію Гетьманенку? Чому обласна влада, яка очевидно про цю ситуацію знала задовго до початку коронавірусної інфекції, нічого не зробила, щоб єдиний санаторій для хворих на туберкульоз діяв і надалі? Невже пацієнти опиняться на вулиці? Мої колеги пропонують чиновникам принаймні звернути увагу і на цю ситуацію. Обуренню жителів Іршавщини немає меж. В селі Довгий закривають два протитуберкульозні заклади. Обласний клінічний фтизіопульмонологічний лікувально-діагностичний центр Закарпатської облради, далі тубсанаторій, та протитуберкульозне відділення Іршавської районної лікарні, далі тубдиспансер. Ще 1 січня тут закрили туберкульозний диспансер. За словами директора та завідувачки закладу, важкохворих пацієнтів доправили в Ужгород, а приміщення закладу відвели під обсервацію. Там розглядаються як можливість для обсервації, не для лікування, а для обсервації. Не, а вони зараз працюють чи ні? Ні, тут то закрите відділення. І не одного, і хворого там ні одного немає? Ні одного немає, вже з 1 січня там вже все закрито. Ще більший гнів викликала новина про закриття туберкульозного санаторію, до речі, єдиного такого в цілій Закарпатській області. Тут до 1 квітня мають розпустити всіх хворих. Вже на час зйомки 19 березня тут з 58 хворих залишилися 16. Здавалося б, невдоволення у місцевих мало викликати те, що хворі з паличкою Коха будуть розгулювати селом і наражати на небезпеку інших. Однак ні. На стаціонарному лікуванні в цьому закладі перебувають здебільшого пацієнти з кістковою формою туберкульозу, який вкрай рідко передається повітряно-крапельним шляхом. Тож не це було приводом для паніки. Справжню лють в довжанців викликала інформація про закриття чергового закладу в селі, та особливо те, що туберкульозних хворих відправляють на домашній стаціонар. І їм, по великому рахунку, буде ніде лікуватися. Ну, кажуть, що хворих будуть просто відправляти по домам. Будуть умирати люди. Без виходного положення не можна йти інак. Одна санаторія всього області. То одна санаторія. Там людей скільки багато, що і хто закривав, все, я не розумію. Одну туберкульозну закрили, санаторію закрили, все позакривали. То вмирати, то взагалі, я не розумію. Ми проти, щоб закривали і тубдиспансер, і санаторію, і общу больницю закрили вже. Та тут кожен день, якщо жінка має давлення, куди мені її везти? І машини не маю, та вершай заки довезу, та труп довезу. Знаєте, що неправильно? Де то правильно? А общу больницю закрили? Де то таке видано? Пак люди йдуть навколо на капельницю, на ісе, на авто, на гінто. То пак без докторів не було нігде, та й не буде нігде, бо чоловік се не годен убити без того. Я думаю, так. Найдасть Бог, бо не треба йти, ну або звертаємося усі. Я би казав, що треба би їх усіх посадити. Посадити їх усіх. Кого таке прийняв рішення? Годи годами. Санаторія була, больниця була, роддом, де йти з унів родити. Доки дійде у Мукачево, то помирав.
Хворі з такою формою туберкульозу, особливо лежачі, потребують постійного медичного догляду з задіянням відповідного обладнання. Очевидно, що вдома цього не буде. Тому самі пацієнти благають, щоб санаторії не закрили, бо розуміють, що на домашньому стаціонарі дехто з них навіть приречений на смерть. Ніколи мав єдного діда, 72 роки. Зашлося лікувати, тут ще хвилем так лікують, аж то пензія 100, 1500 рублів, то пензія. Але на таблетки мало. Уже два роки лікуюсь тут. І скажу чесно, якщо тут закриють, куди нам іти всі? Най нам скажуть, куди? Ужгород, Мукачево чи Межгір'я, куди нам іти? Якщо і там переповнено, і тут переповнено, а нам куди йти? В основному тут усі. Лежали люди, куди їх дівати всі? Ті, що лежать, куди їх дівати? Добре, я то ще піду на спалиці, на коштурах піду. А їх куди дівати? Всіх, що лежать. Додому куди? А лікування яке? Дома? Дома яке буде лікування? Ніякого лікування вдома не буде. А що другі люди не будуть мати, куди їздити, лічитися? Кормлять отлічно, персонал отлічний. Врачі всі, таблетки, уколи, то все, що від них зависимо, то все дають. Ну що, плюс-мінус, мені боляє, то докуповуюся, а остальне все їхнє. Кроваті є, переодівають, перебирають кожен день кроваті, другий, третій день. І все, що нам ще? Лікуватися нам все одно треба. І куди ми подінемося? Всі люди, куди вони подінуться? Отсюди. І як закрити цю одну больницю на цілий Закарпатський район, закрити одну больницю на цілу Закарпатську область? Вони закриють, а люди куди? О, бабушка, куди ми їдемо? Ну, де ми це маємо діти? Я на костелях вже два роки. Киднеся больниця, ми що будемо робити? Куди ми це лічити підемо? Та хоч дайте цю больницю не закрити. Цю санаторію би ми мали десь лічити. Що ще мені? А де не гадав на ноги ходити, я вгадав мені з малиці, бо я запирав, я десь лічити. Там десь лічити, як малицю закривають. Вже 4 місяці ту лежу на позвоночних, а не гадав встати ще на ноги. А нема в них одна діна єдна, теж інваліда. Із завідувачем відділенням туберкульозного санаторію нам поспілкуватись не вдалося. А за словами медичних сестер, скоріш за все, приводом закриття є нестача фінансування. Ми просимо обласних чиновників звернути увагу і не закривати цей заклад, адже люди не розуміють, чому посадовці, в тому числі виконуючи обов'язки голови Закарпатської ОДА, знаючи про цю проблему, давно віднеслися до неї так, ніби її не існує. Мої колеги, ще про одну подію, про яку розкажемо у випуску цієї програми. Відстояти Тячівський район з центром у місті Тячів на мапі України – така позиція жителів Тячівщини та їх представників. На сьогодні нас зібрало питання можливої адміністративно-територіальної устрою змін. І питання, яке нас хвилює, це збереження Тячівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці. Власне, то, що навколо цього питання точиться багато дискусій, але районна рада, і ми націлені на тому, щоб зберегти Тячівський район як окрему адміністративно-територіальну одиницю з центром міста Тячів. Історично, починаючи ще з 1329 року, місто Тячів мало статус коронованого міста Магдебурзького права. Тобто історично так вже склалося, що Тячів – це є центром. Воно має перспективу розвитку, що дуже немало важно, має велику територію, має перспективу розширення. Крім історичних фактів, Тячівщина на сьогодні – найбільший сільський район України із чисельністю населення понад 175 тисяч осіб, які проживають у 60 населених пунктах, 28 з яких мають статус гірських. За площею, а це 1800 квадратних кілометрів, другий у Закарпатті. У ракурсі децентралізаційної реформи ще й перспективний. Це є розлужена зв'язок міста Тячево із областю, в тому числі залізничного сполучення, яке не є в Рахові, і з Києвом. Тобто автомобільні, залізничні, регіональні підрозділи служб, як міжрайонна поліція,
місті Тячеві, як міжрайонний суд, як міжрайонне управління водного господарства, міжрайонна прокуратура. Також у нас вже давно розміщений окружна виборча комісія. До депутатів, а їх 10 представляють Тячівщину в Закарпатській обласній раді, надійшло чимало звернень місцевих жителів, які просто не розуміють, навіщо об'єднувати Тячівський та Рахівський райони. І на сьогодні, не дивлячись ніякі на політичні питання, нічого, ми всі тут єдині. Раніше розглядалися варіант, що 4 райони, потім обласна рада звернулася, щоб зробити 6 районів, в тому числі, крім Тячівського, додали Берегівський і Рахівський. Мінрайон відповів, що вони чекають пропозиції від обласної адміністрації, тому ми завчасно прийшли для того, щоб відстоювати свій район. Аргументи на користь збереження Тячівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці. Робоча група з питань збереження Тячівського району, депутати Закарпатської обласної ради від цього округу, голови органів місцевого самоврядування озвучили виконуючому обов'язки голови Закарпатської ОДА Олексію Гетманенко. Будуть вирішуватися питання в подальшому на різних комітетах, на різних засіданнях. До виконуючого обов'язки голови Закарпатської ОДА Олексія Гетманенка звернення, у якому йдеться про необхідність збереження Тячівщини та Рахівщини як окремих адміністративно-територіальних одиниць, направив і народний депутат України Василь Петьовка. Аналогічні звернення з обґрунтуванням позиції жителів Тячівщини проти об'єднання Рахівського і Тячівського районів направили президенту і прем'єр-міністру України, голові Верховної ради, міністру розвитку громад на території України. Кабмін удосконалює механізми державної програми «Доступні кредити» 5-7-9%. Зокрема, передбачається збільшення максимальної суми кредиту з 1,5 мільйонів гривень до 2 мільйонів та перегляд розрахунку процентної ставки за кредитом. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів. В рамках заходів, покликаних запобігти поширенню пандемії, Кабмін, зокрема, встановлює терміни, до якого суб'єкти підприємництва можуть звернутися за державною підтримкою на антикризові заходи до 1 вересня цього року. Про систему кредитування для малого та середнього бізнесу більше розкаже Ірина Марків. В Україні розпочала діяти державна програма масштабної підтримки бізнесу «Доступні кредити» 5-7-9%. І «Укргазбанк» вже готовий надавати доступне фінансування для кожного підприємця. Ця програма створена для того урядом за підтримки уряду України для того, щоб підтримати малий та середній бізнес, прокредитувати під доступні ставки і дати можливість розвиватися, повернутися нашим, скажімо так, заробітчанам за кордону додому і працювати в Україні. Щоб поділитись практичним досвідом та розказати про основні умови кредитування за програмою «Доступні кредити 5-7-9%», представники «Укргазбанку» провели в Мукачеві відкритий семінар для підприємців краю. Щодо основних проєктів, що фінансуються програмою – це діючий бізнес та стартапи. Кредитували ми поки що діючий бізнес для придбання обладнання, транспортних засобів. Це в основному переважно такі от кредити. Якщо, наприклад, ну так з досвіду, якщо, наприклад, є піцерія, можна придбати автомобіль для перевезення піци. Якщо є якийсь заклад, який там надає послуги харчування, можливо, придбати якусь піч чи якесь обладнання. Поставці 7%. Це якщо загальна виручка підприємства до 20 мільйонів, 25, верніше. І якщо від 25 до 50, то підприємство стартує, підписує договір ставкою 9%. По результатам першого кварталу ми аналізуємо на підставі там деяких документів, чи підприємство, чи підприємець взяли на роботу людей. Якщо вони взяли на роботу двох людей, то ставка опускається до 5%. Це якщо перша група до 25 мільйонів. Якщо друга група, тобто виручка підприємства становить 25 до 50 мільйонів в рік, то тоді за кожного новоприйнятого працівника мінус 0,5%, але не менше 5% річних в гривні. Ну а строк кредитування до 60 місяців, тому кредит можна розбити на 5 років. Це дуже вигідна пропозиція для вже діючих підприємців і чудова платформа для початку нового бізнесу в Україні, а разом з тим і створення нових робочих місць. І чи не вперше в цю неділю вірникам до богослужінь доведеться приєднуватися суто духовно без особистої присутності у храмах у зв'язку з карантином, церкви закриті. Переходять на формат онлайн-трансляції, священники закликають зміцнюватися у вірі, молитися та дотримувати правил карантину, все заради себе та інших.
період стрімкого розповсюдження смертельної надуги COVID-19 перебування у церкві може нести велику загрозу, адже це скупчення людей в обмеженому просторі. У зв'язку з цим греко-католицька церква дозволила своїм парафіянам не ходити на богослужіння у храм. В умовах карантину люди похилого віку та батьки з дітьми можуть залишатися вдома, оскільки вони перебувають у зоні найбільшого ризику. Взяти участь в богослужіннях їм пропонується через трансляцію по радіо, телебаченні чи інтернеті. Церква, в свою чергу, вона підтримує всі вказівки лікарів, які нам пропонуються, і настійливо переконує і просить, щоб всі вірні зберігали всі ці поради, які дають нам лікарі в цей час. Літургії у храмах греко-католицької єпархії на період карантину відбуватимуться за закритими дверима за участі священника, дяка та церківника. Попри це, священник додає, кожен охочий може зайти помолитися, але при цьому дотримуючись певних правил задля власної безпеки. Зважаючи на всі заходи, які запропоновані президентом України, богослужіння в наших храмах будуть відбуватися при закритих дверях. Одночасно, що церкви будуть до диспозиції відкриті для приватної молитви, але всі богослужіння так само в неділю будуть відбуватися за закритими дверима, оскільки є обмеження присутності не більше 10 осіб. Тому просимо всіх вірних скористатися з того, щоб могли дивитися службу Божу онлайн різними засобами масових комунікацій, які зараз пропонуються, чи це є сторінки Facebook, чи це є трансляції, чи на YouTube, чи інші способи, які будуть можливі передаватися. У Мукачівській дієцезі Римо-католицької церкви кажуть, що на період карантину будуть проводити служби у форматі онлайн в YouTube, Facebook, Viber тощо. Тут закликають вірян дотримуватися правил, запроваджених на час карантину, та більше зосереджуватися на приватній молитві. А старше покоління закликають залишатися вдома та дбати про своє здоров'я. То відміняємо всі різні заходи, які більше, ніж 10 чоловік. Навіть не заохочуємо на цих 10 чоловік, щоб збиратися. І до того, якби починаємо розпрацьовувати цілу, скажімо так, мережу служіння людям всіми можливими засобами. Так, наприклад, плануємо служити служби Божі онлайн для наших вірян через Facebook, Viber, YouTube. Тобто кожну годину нові і нові рішення відбуваються. Мукачівська православна єпархія, попри оголошений державі режим карантину, служби не відміняє і закликає до причастя. Як стверджує митрополит Феодор, причастя не лише не зашкодить, а навпаки, допоможе укріпитися. Для віруючої людини, для нас всіх віруючих людей, ми маємо знати, що центром нашого життя, для того, щоб ми щасливо жили, а людина кожна хоче жити в щасті, в добрі, в злагоді, між собою, між близькими, рідними і дальними. Ми маємо пам'ятати, що об'єднуючим для нас центром є Христос. Кожна людина має говорити один одному добрі слова. Однак і тут вводять певні обмеження. На час карантину служби проводитимуть виключно на свіжому повітрі, а не у закритому приміщенні. Також у цілях безпеки металеві чашки для запивки після причастя замінюють на одноразові склянки. Щодня дезінфікуватимуть ікони та святині, до яких можуть торкатися прихожани. Звичайно, церква призиває до того, щоб виконувати всі медичні предписання і поради, які необхідно, засоби гігієни, інші поради фахівців для того, щоб запобігти будь-якого зараження. Думки самих вірян з цього приводу різняться. Якщо карантин, то карантин повинен бути в усьому. Якщо карантин, то люди виходять тільки по своїй потребності і сидять вдома, а не розповсюджують усю цю заразу. Раніше біда була в людей, де утіхася знайшла в церкві. Люди се молять, люди зараз моляться за цю біду. Я думаю, що церкву не треба закривати церкву, не треба. Це є надіжда на людей, розумієте? Тому що церква дуже багато допомагає людям. Треба ходити на службу, бо Бог є один і до нього йдуть всі. Люди можуть заразити одне одного, але ж можуть ходити погодинно, похвилинно, якщо є якісь, так скажемо, ограничення. Ну, я вважаю, в церкві, то, ну, я лично, то лічно моє мнення, що я вважаю, що в церкву можна ходити. Думаю, люди всі грамотні, так метр біля себе, церкви великі. Ну, я так вважаю, то лічно можна.
Попри все, як представники духовенства, так медики та держпосадовці стверджують, сьогодні єдиним засобом затримування пандемії справді є тільки жорсткий карантин із закриттям зовнішніх і внутрішніх сполучень, припиненням роботи всього, що не є життєво необхідним, забороною будь-яких зібрань, самоізоляцією вдома більшості громадян, особливо старших і тих, які перебувають у групах ризику за показниками здоров'я. Чинивши так, Китай вже перебуває на порозі цілковитої перемоги над епідемією, фатально запізнившись і з цим, сподіваючись лише на заходи гігієни й ізоляцію тих, хто захворів, Європа розплачується тисячами своїх громадян. Приєднуватися в неділю до богослужінь можна і через телеканали М-студіо, тож віри й надії на весь тиждень наступний вам бажаю. Бережіть себе та рідних, ну і слідкуйте за новинами на каналі М-студіо, читайте наш телеграм, фейсбук та дивіться новини у ютубі.